Друзі, всім привіт! Дуже багато людей не усвідомлюють, наскільки змінюється автомобіль, коли переробляється кермо з правого на ліве. І не то, що не усвідомлюють, люди просто не припускають того, що це взагалі можливо. Для багатьох взагалі по бобіку, з якої сторони на заводі стояло кермо, чи справа, чи зліва. Зараз, коли купуємо автомобіль, кермо стоїть в нормальному місці, педалі стоять в нормальному місці. Але послухайте, різниця є, і різниця здоровенна. Серед ваших знайомих, що технічно розбираються в автомобілях, ви не знайдете жодної людини, що їздить на переробки. Тобто, будь це класний перекуп, у жодного перекупа нема в особистому користуванні автомобіля, переробленого справа, керма наліво. Або механік з СТО, що розуміється в автомобілях, у нього також не буде автомобіля, переробленого справа, керма наліво. Але ви просто не припускаєте, скільки взагалі таких автомобілів, перероблених на ринку України. Що це таке? Які наслідки? Звідки беруться такі машини? Я пропоную поспілкуватися сьогодні в цьому відео. Та сама історія, дирки були. Жабо, це так званий пластик, не міняли. Просто вирізали ножем. Тут дворник взагалі заходить на пластик. Перетягнута торпеда тут погано. Воно просто на відстані видно, як воно пальцем заминається. Тут взагалі вони не защолкнули. Блин, який жах. О, така тут дирка взагалі. У мене отут дирка. Вон вулиця. Просто її туди вкорячили. Вирішили нічого не робити. А тут дуже сильне ДТП було. Задню частину, чи вниз, чи куди. О, хорошо. Зняти, викинути просто. Зараз спробую розповісти так, щоб вам було зрозуміло, в нетрадиційний спосіб, як ви завжди привикли у нас бачити на каналі, як відбувається відео автопідбору. Перший факт, що треба взяти до уваги, це експерт на день. Експерт на день, там одною з особливостей є те, що замовник сам обирає, які автомобілі нам треба оглянути. Перший факт, складуємо в коробочку окремо. Другий факт. Візьміть до уваги, що у замовника це перший досвід у виборі автомобілю. І, ну, наприклад, якщо у вас перший досвід вибору автомобілів, маєте приблизно там $13,000, заходите на Автрія, і в основній своїй масі, що ви бачите, це або біток з Америки, ну, якщо ми кажемо про більш-менш свіжий автомобіль, той, що з пробігом, ну, нормальний, там, 50-70 до 100 тисяч умовно. І бачите європейський такий самий автомобіль, але з пробігом 200+. І тут такий легкий дисонанс. І оце дивитесь, аналізуєте, обираєте, що найкраще, і тут попадається вообще джекпот Клондайк. Ви бачите автомобіль. Причому їх багато, він не один. Вони всі не біті, всі не фарбовані. Пробіг від 40 до 70 тисяч всі на автоматі будь-якого кольору в нормальній жирній комплектації. Вау, джекпот! І тут що відбулося? Людина до цього прийшла шляхом того, що він проаналізував інформацію. Тут є бітки з Америки, тут є європейські автомобілі, а тут є нормальні автомобілі. І, звісно, ось список з таких нормальних автомобілів, нам треба поїхати подивитися. А цей автомобіль японського виробництва Nissan Note. А зараз мова піде про такий робочий християнський автомобіль. І нефіг ржать, Тесла зараз з їхніми цінами запросто робочий християнський автомобіль. Тому що коштують вони зараз, дно пробивають. Але, друзі, не поспішайте. Я розумію, що ви хочете придбати собі такий автомобіль. Моя порада – подивитись їх по якому сервісу. Тому що особливо такі автомобілі, і зараз їх багато в таксі. І хто б чого не казав, але все одно машина після таксі – так собі історія. Хочете ви собі машину після таксі? Я дуже не впевнений. Так от, друзі, перед тим, як їхати, передивлятися такий автомобіль, перевірте його по сервісу CarVertical. Про всяк випадок я внизу залишу посилання на сервіс CarVertical. Ось тут вам напишемо промокод 1авто, котрий вам надасть 20% знижку. Тобто це наша забота про вас, для того, щоб ви змогли зробити це дешевше, якщо воно вам потрібно. І з'ясувати, чи був автомобіль в ДТП. Як сильно він був в ДТП, можна подивитися, скільки у нього було ДТП, як в нашому випадку подивитися, а чи не був цей автомобіль в таксі, а ми вже знаємо, що він був в таксі. І тоді вже можна накинути і прикинути, яка буде кінцева цифра на автомобіль. І вам буде зрозуміло, чи варто оглядати цей автомобіль фізично, чи варто витрачати на нього час. І все це, я нагадаю, що можна з'ясувати завдяки сервісу CarVertical. Ще раз нагадаю, внизу під відео буде посилання, і ось вам, про всяк випадок, промокод 1авто. Ну, ми пішли далі по історії.
це автосалон. Дивимось, як вони виглядають. Тут у нас, в принципі, та сама історія. Дирки були. Жабо, це так званий пластик, не міняли. Просто вирізали ножем. Отак от. Не дуже гарно. В принципі, тут так само зроблено. Поїхали. Що значить підмутнівші фари? Це значить, що вона стояла на сонці і воно вигоріло. Не передасться поки що телефон, не так його ще видно. Але в подальшому оця от частина, яка більше підлягає ультрафіолету, вона буде вигорати і буде жовтіти. Будуть негарні жовті фари. Прикладу нема зараз тут під рукою, щоб показати. Так, поїхали, проб'ємо її всю. А тут теж подряпана до металу. 83, тут завод, завод, завод. На бокових дверях пасажира є замок, на водійському нема. Тут от у нас подряпини, які вже не приберуться поліруванням. Вона вся йде в заводі. В принципі, це і видно по ній, що вона така вся ціленька буде. По бамперу, в принципі, питань не бачу. Є такі теж подряпини. Ну, от теж значні. От, от, коротше, вона сіра, але на ній, ну, сильно видно багато подряпин, це прям помітно. Колпаки всюди цілі, гума всюди однакова, гума плюсуємо. Не треба буде міняти. Друзі, важлива інформація, вона буде дуже коротесенькою, але я поясню, що відбувається. Нам потрібні у цей відділ люди. Ви пишете, але є помилка. Там є запитання, на котрі ви не відповідаєте. І також дуже розпространена помилка. Ви, наприклад, даєте резюме і не даєте ссылку, не відкривається. А потім ідуть жалоби, що люди на нас не можуть дописатися, додзвонитися. Тому, будь ласка, всі повідомлення, що зазначені в таблиці, будь ласка, дайте на них відповідь. І коли ви прицепляєте документ, просто переконайтеся, що до цього документу є доступ. Всім дуже дякую. Так, переходимо в салон. Так от перешити торпеду, от воно вже лізе. Воно навіть ще не погрілося на цій жарі, воно вже лізе. Зацарапана приборка, звичайне дзеркало, невелике, не таке, як в усіх. Перетягнута торпеда тут погано, дивіться, от воно вже, бачите, як попучило його. От ці от місця, воно просто на відстані видно, як воно пальцем заминається. Воно просто все пооблазить, я це бачу. На сидінні так само пропали, от від цигарок. Що ж ці японці так курять? Отут взагалі у нас от така от історія. Тут у нас провода торчать. Двері крило не крутилося. Стеля, в принципі, в нормі. Теж колупали, коли колупали, позалишали подряпини. Задні двері оці чогось крутилися. За того, що відірваний ущільнювач на дверях, воно погано закривається. Тут теж все воно погризано, коротше. І от побито все по порогу. Килимок пропалений, от ковролін теж пропалений. Тут порвано, тут пропалено. Коротше, в цій машині якийсь цей Черчилль їздив, блін. Чи нормально тут палили? Тут от щось возили таке, блін. І це все за 45 тисяч пробігу, він хоче сказати, що воно. Так, вгасили салон, от, блін, на стелі подряпане. Собаки дрались, коротше. Ляда не кручена, кришка по пластику тут. Є такі дефекти, в принципі. Це багажник. Це намагалися, до речі, відновити. Видно, як вон фарбували перехід. Намагалися відновити, видно. Тільки зіпсували. Тільки хуже зробили. В плямах все, блін. Ну, і не почистили. І тут от дирка просто в обшиві. Тут максимальний мінус. Я не знаю, хто тут їздив. Так, оце водійська сідушка була. Зламане, заламане отут от. Видно навіть борт. Тут от подрано паском, мабуть. О, так а тут дирка взагалі. У мене отут дирка. Вон фізично, у мене пальці виходять. Вон вулиця. Вон вулиця. Я знайшов в інтернеті, як виглядає бачок на гальмівну рідину в ноута. Він виглядає з такою подовженою шийкою. Чому він у всіх оплавлений? Це він не поплавлений, це він просто переплавлений. Тобто вони отут, оцю шийку, просто загнули, от як в даному випадку, просто її туди вкарячили, вирішили нічого не робити.
От, бо він, цей бачок, має стояти отут. Разом з підсилювачем вакуумним на гальма. Так як він переставляється, рульова колонка, і переставляється все, його ставлять сюди. І тут замість того, щоб якось його акуратненько перепаяти, вони просто тут заламали оцей, короче, горловину і вставили його сюди. Отвори тут просто так позаклеювали. Квадратик, ви бачите, такі просто от якісь провода у нас тут. Зламаний тут кронштейн кріплення. Жодної кліпси нема отут, от жодної застібки отакої. Просто отвори. Це мінусується повністю. Не годиться. Друзі, стан авто просто вафлі, ви це побачили. І якщо перелічувати недоліки цього автомобіля, це можна до ранку. Ярослав тим паче про це все дуже яскраво розповів. Але зараз давайте уявимо, що цей автомобіль, він класний, в бездоганному стані. Ну, просто приїхали на класний автомобіль, що має класний зовнішній вигляд, класний салон, не зассаний, не упіляний, не якийсь задрочений автомобіль, а нормальний, якісний, класний. Просто сухі факти з технічної точки зору, що вас чекає, коли ви купите собі автомобіль, перероблений з правого керма на ліве. І почну з того, що видно, того, що очевидно. Це приборна панель, це торпеда. І торпеда, вона зазвичай перетягується вінілом. Вініл – це така класна штука, вона виглядає новенькою, коли вона не стоїть довго на сонці. Як тільки цей автомобіль довго простоїть на сонці, у вас воно все почне скрюшуватися, скорожуватися і буде дуже печальний, поганий вигляд. Але це така історія, що можна потім заново перетягнути і нічого начебто страшного не буде. Це перший недолік. Другий недолік – це органи керування самого автомобіля. Ну, прикиньте, у вас треба буде для того, щоб закрити, відкрити автомобіль з ключа, це треба з лівої сторони бігти направо, там відкривати, бігти направо, наліво сідати за кермо, або потім, коли ви поїхали, з точки А в точку Б приїхали, відкриваєте двері, вибігаєте і тут хопа закриваєте. Ну, мало ли, батарейка в пульті сіла. Плюс дуже багато автомобілів є праву карту, не міняють зліву з європейської. Це просто всі стеклопідйомники знаходяться з правої сторони, а з лівої лише один. І немає центрального замка. Ну, іноді міняють, а іноді не міняють. І вся проводка, вона заточена під праву сторону, а не під ліву. Про проводку це буде окрема історія. Хоча давайте зараз про проводку. Все, що жгути, що зроблені під праву сторону, правильно зробити, купити нову проводку, а стоїть вона як крило від Боїнга, і поставити на цей автомобіль. Але не вийде. Тому що, по-перше, цієї проводки нема, а по-друге, вона в інших містах приєднується до інших блоків. Тому все одно прийдеться колхозі, все одно прийдеться переробляти. Якщо переробляти, правильно, треба взяти, порізати там, присоєднити сюди. Електрики мене зараз дуже класно зрозуміють. Потім там щось шукати, чорт ногу зломить, а якщо ще й дроти іншого кольору поставити, то це просто караул. Не дай Бог, щось десь у вас буде по електриці запитання. Price X3, щоб знайти. І дай Бог, щоб знайшли, що там відбулось. Ну, нормальний електрик знайде. Але це все дрібнички. Далі підемо. Те, що бачите під приборною панелю. Є там такий железний, здоровий підсилювач. Це робиться для безпеки. І з правої сторони приварений кронштейн для того, щоб прицепити рульову колонку. По-правильному, всю цю історію треба взяти з європейського автомобіля. Але де ж її взяти, ну, просто немає. Тим паче, в деяких випадках треба її все одно відрізати від кузова. Тому що роблять? Правильно, відрізають болгаркою і присирають з лівої сторони. Дай Бог, щоб це зробили нормально. Ну, припустимо, з рульової колонки зробили нормально. Але тут є інша історія. За рульовою колонкою є рульовий вал, саме рульове колесо. І сама рульова колонка, що інша, кріплення на кузові, правостороння, лівостороння, ці кріплення також доробляють. А також там є ще шланги, бо там гідропідсилювач. І ці шланги також треба брати інші. Вони з європейських не підходять, тому приходиться приколхоживати, присирати і все от це от під капотом. Але це ще не все. Гальма. Також ми розуміємо, що якщо можна взяти з європейського автомобіля оцю трубу з правої сторони, де є у нас кріплення під колонку, то з гальмами такий номер не вийде, тому що там ця штука приварена до щита моторного отсека. І там вже відрізається з одної сторони і присирається на іншу. Звісно, що там сам вакуум, він прикручується на болти, і це кріплення можна типа зробити класним. Але там є ще блок педалі. Припустимо, є людина, що зробила це класно, ідеально. Але є далі ще один момент. Це самі тормозні трубки.
Ті, що вигнуті не на заводі, не укладені, класно по кузову, що все підходить, ніде нічого не торчить, а просто береться на базарі отака медна трубка, потім туди штуцера одівається, розвальцовуються, закручуються, і потім по місту вже вигибаються, викладаються оці самі траси для гальмівної рідини, щоб воно все працювало. І пам'ятаємо, що у вас не зовсім правильно підходять з рульового кермування шланги, потім це накидується на те, що у вас ще йдуть самі траси з гальмівною рідиною, і тут ще накиньте проводка, що йде з правої сторони на ліве кермо, і це також все є під капотом. І потім, якщо ви купуєте цей автомобіль, то вам з цим жити. Ладно, припустимо, ви це зробили, ви пішли на цей ризик. Далі, тут є ще така історія, як безпека. І це вішенка на торті, тому що про безпеку, коли роблять такі переробки, там взагалі майже ніхто ніколи не думає. Просто вставлять сопротивлення для того, щоб система бачила, немов подушки працюють. І з правої сторони у вас сидить незахищена людина, тому що при штовхненні величезна ймовірність, що ця безпека не спрацює. Ось в чому різниця цих автомобілів. Це якщо дуже стисло. І це просто якщо на пальцях. Але припустимо, що все зроблено класно. Дивимося наступний автомобіль. Друга машинка. По ключовим вже моментам я подивився, що вона так само відновлена. Ну, не відновлена, так само перероблена. Тобто, із-під тих самих майстрів. Тут взагалі у нас якась м'ятина на даху. От. Так, от тут перефарбовувалась ляда, тут перефарбовувався бампер. Бампер не стоїть в зазорі взагалі. Тут все пікається в заводі, бампер фарбований передній. Дуже неякісно. Отут от є подряпини. Так само перероблено отут. Тут дворник взагалі заходить на пластик. Стоїть зимова гума. О, хорошо. Це зняти, викинути просто, блін. Це на цьому небезпечно їздити. Гальма я вже взагалі мовчу. Гальма взагалі мінус. Та сама історія з фарами, вони тут починають жовтіти. Бачите, отакий наліт. А при тому, що вони відрізняються. Зараз я думаю, що вони навіть мінені. Бо тут ударчик був, теж трісло кріплення, бачите. Ну, тут б'ється все в заводі. Ну, окрім ляди буде, да, 220. 300, тут воно зі шпаклівкою. Є така трошки як подряпана на цьому, на ліхтарі. Отут от залишки ґрунта, бачите, забризгана. І бампер малювався, теж фарбувався, теж дуже погано. І на ньому ще є подряпини зверху. От. Гума в рознобой. Задок одні колеса, передок інші. Передні просто зняти і викинути сразу. На них небезпечно їздити. Так, так само бачимо отут от. Від пальців такі досить глибокі подряпини. Прикмети, по яким зрозуміло, що це з-під одного майстра. Ну, от, по переробці оцих штук, по перетяжці панелі, тут взагалі вони не защолкнули. Блін, який жах, це просто капець. Тут у нас теж такі от, отут просто буде лежати, сказали. Отут, от, дивіться, от як гарно. Це гірше із всіх, що ми бачили за день. А, це роблена кришка, і вона от уже пішла ржавчина, бачите? Ой, тут шпакльований бампер, просто красота. От тріснувша шпаклівка теж отак от. А тут дуже сильне ДТП було. Задню частину, чи вниз, чи куди, бо от аж зламаний, заламане корито. Бачите, отут воно все поламане. Тут воно все поламане. Я ще сюди пікну. Да, тут от все оце перероблено. Тут у нас стеля відвалюється. Коротше, цю машинку одогнали в попу. Зараз, от бачите, заклеїли цю зону, де була деформація. А, не заклеїли, от, в принципі. От вона і є, ця деформація. Да, схоже, у цих чуваків, які перероблюють машини, у них своя фішка. Вони просто вигинають оцю горловину. Да, фари різні по рукам. Оця мініна, ця більш свіжа. Вона ще і впередок щось получала легенько. Я не бачу сенсу її просто дивитись далі.
Другий авто від тих же майстрів, і в додаток він ще вперед засаджений і в попу засаджений. Але ми ж тут не про стан автомобіля, ми тут взагалі про праве і ліве кермо. Так от, я обіцяв розповісти, звідки беруться такі автомобілі. Все дуже просто. З Японії вони в Грузію. В Грузії їх переробляють, і потім вони раніше по морю йшли, зараз війна, тому вони зараз вокруг їдуть на автовозах, на тралах, вони приїжджають в Україну. Це коротко, звідки беруться ці автомобілі. Чому в Грузії роблять погано? Тому що там ринок такий, вони дуже роблять все. Там задача зробити максимально дешево для того, щоб потім людина або група людей змогла цей автомобіль перетараканити або в Азербайджан, або в Киргизію, або в Україну, або ще в якусь страну постсовєтського пространства, для того, щоб можна було там цей автомобіль використовувати. Але і це ще не все. От припустимо, ви просто вхопили, не знаю, єдинорога знайшли небитого, ідеального для душі переробленого, все просто зробленого якісно автомобіля. Тут вас чекає наступна штука. Японський Nissan Note і європейський Nissan Note – це, сука, дві різних автомобілі. З 90% запчастин не підходить від одного до іншого. Якщо, припустимо, втулка стабілізатора на звичайний європейський Nissan Note коштує там 300-400 гривень, то на японський коштує біля 2000 гривень і ще Бог зна скільки чекати. Ну, Бог зна скільки, це як повезе. Від 2 тижнів до 3, до 4. Ну, тобто, в будь-якому випадку ви стаєте на паркінг з цим ремонтом. І це стосується у майже у всіх запчастин. От, казалось би, візуально однаково виглядає стойка стабілізатора поперечної устойчивості, але шток зовсім іншого діаметра, і воно не підходить. І воно буде як карандаш в стакані. Так не працює, хоча виглядає класно однаково. І за що не візьмісь, воно все різне. Тому утримувати такий автомобіль в Україні просто потім це піпець, конь як дорого. Тому, друзі, моя порада, от з такими автомобілями, ні, якщо ви хочете з'ясувати, як влаштований автомобіль, клас, класний конструктор для досвіду, так. Якщо ви поважаєте свій час, навіть не думайте, тому що цей конструктор, ну, скажімо так, одноразова машина для таксістів. Взять, купить, ра-та-та-та-та-та, максимум вижать денег, скинуть кудись, купить нову. В такому форматі ще да, але тут ще треба її і обслуговувати. Так собі історія. Тому це для чого я це все розповідаю. Моя порада, не купуйте такий автомобіль, а купуйте нормальний європейський. Нехай він буде з Америки, але нормально зроблений, можна знайти. Нехай він буде з Європи трохи з більшим пробігом. Але цілий кузов, нормальна безпека, нормальні дроти, зрозумілий залишок цього пробігу також можна знайти. Якщо у вас є складнощі, звертайтесь до нас, ми допоможемо знайти автомобіль. Ну, напевно, у мене сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Я думаю, що я досить стисло, але багато розповів про переробку з правого керма на ліве. Удачі вам на дорогах і пока. Ні, стоп, дякую. Друзі, це історія традиційна, вона же ж як і закінчується. Що стосовно самої людини? Тобто, у нас же ж які цінності? Перша цінність – це позбавити Україну від автохламу, а друга цінність – це людині зробити щастя. Хлопець, замовник, коли побачив цю штуку, він такий: я все поняв, я все зрозумів. Давайте я виберу автомобіль під ключ. Звісно, що там треба було почекати, і недовго часу, на даний момент, коли знімається відео, хлопцю вже обирається автомобіль, але вже інший, нормальний ліворульний. Можливо, буде продовження цієї історії, але це відео саме про те, не про сам вибір автомобіля, а про різниці правого керма і лівого керма. Тепер у мене точно все.